Новина про новий спосіб перетину польського кордону потягом, як нікого, тішить рівнянку Ольгу. Дівчина – абітурієнтка одного з варшавських вишів. Вона зізнається, на кордоні іноді доводиться навіть ночувати. Автобусом, буквально місяць назад ми стояли автобусом 14 годин. Звичайно, я буду надавати перевагу поїзду, тому що це, наскільки я чула відгуки, які від поїзда, який їде з Києва до Львова і до Пшевусля, то просто люди в захваті, тому що вони майже не стоять на кордоні. Не тільки Ольга тішиться новому залізничному рейсу. Адже такий вид транспорту значно зекономить час рівнян та жителів області. Зараз працює потяг Ковельхелм, відгуки дуже хороші, тому буде. Тож не дешевше. По-перше, не дешевше, напевно, було б швидше. Було б швидше, то, звісно, поїздом поїхала. За загальнодоступною інформацією, потяг з Долбуні в Хелм із зупинкою у Рівному здійснить першу поїздку вже 4 серпня цього року. Втім, поки що від такого бажаного рейсу тільки назва. Принаймні, у залізничних касах квитків на нього поки не продають. Четвертого повинен бути, але продажу немає. Знаю, не можу вам нічого сказати, бо комп'ютеру його ще немає. Це той, що з Ковеля йшов, швидкісничий, комфортний. 13:41 буде прибувати до Хелма. Долбунова 8:15. Чи дочекаються рівняни швидкісного потягу – питання часу. Гаряча лінія львівської «Укрзалізниці» просить зачекати до серпня, а тоді бронювати квитки на потяг з Долбуні в Хелм. Тож, чи поїдуть рівняни до Польщі поїздом, перший місцевий розкаже згодом. Анна Львова, Артем Лаговський, Євген Мирончук. Новини Рівного.